Проєкт спрямований на створення сприятливих умов для творчого розвитку і успішної соціальної адаптації користувачів бібліотеки з числа дітей з інвалідністю. Сюжет вистави у нас такий. Герої нашої вистави розсупні сонечко, але в результаті вони знаходять більше, вони знаходять себе. До них приходить розуміння, чому саме такі вони потрібні у цьому світі.